житті буває безліч яскравих подій, які б хотіли нам запам'ятатися. Але з часом вони поступово стираються в пам'яті і лишаються тільки уривки та фрагменти. Студія «Креатив» допоможе зберегти та повернути вас у вир тих подій. Часто запитують, як знайти хорошого, недорогого оператора. З досвідом роботи, щоб все було гарно і швидко відзнято, змонтовано, щоб не чекали рік, а потім просять почекати ще трошки. Все відносно і філософське. Недорого. Хтось робить за дякую, з різних причин. Хтось за гривні, хтось за долари. Все має свою ціну, і робота оператора не виняток. Кожен з них має своє бачення на цінову політику. Але все це залежить, наскільки якісно вони виконують свою роботу. Не завжди оператор з найдорожчою камерою останньої моделі може виконати свою роботу професійно. Хоча камера теж грає не останню роль. Від неї залежить якість зображення. Все решта робить відеооператор. Отже, на що потрібно звертати увагу? Перше. Чи оператор має досвід? Скільки робіт в нього є і які? Остерігайтеся шахраїв, які проявляються у викраденні робіт. Вимагайте, щоб показав вам хоча б 2 чорнових фрагменти з відео тієї роботи, що ви переглядаєте. Друге. На яку відеокамеру будуть знімати? Чи це звичайний мобільний телефон, або відеокамера з записом на плівку, або це цифрова відеокамера, або DSLR, в народі їх називають дзеркальним фотоапаратом. Ось він. То що ж ліпше? На сьогоднішній день є така тенденція, що на дзеркальний фотоапарат знімати краще, оскільки він дає ліпшу картинку, ніж відеокамера. Можна і на відеокамеру, але таких гарних та художніх кадрів ви не отримаєте. До речі, рекомендуємо знімати на камеру марки Canon, оскільки вона більш пристосована для відеозйомок. Третє. Скільки має бути відеооператорів? Напевне, це найбезглуздіше запитання при виборі оператора. Навіщо ж платити більше, як один оператор може все? Відповідь така. Це ефектно. Можна одночасно застосувати дуже багато речей. Це слайдер, стебікам, кран та інше приладдя для зйомок. Це цікаво при перегляді. Кожних 5-7 секунд міняється ракурс зображення. Для прикладу. Willie, you done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. And now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest. And nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you'll find love, love, love. Listen to the music of the moment, maybe sing with me. A la peaceful melody. It's your God-forsaken right to be loved, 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 loved. So I won't hesitate. Не пропуститься жоден важливий момент. Один оператор йде до молодої, інший – до молодого. Це надійність. Техніка непередбачувана і може різне трапитись. Далі не продовжуй. Якщо ви думаєте, що відзняти весілля – це все, це дуже помилкове твердження. Відзняти весілля – це 50% успіху. Наступних 50% – це професійний монтаж, де ваше весілля обробляється як скульптура, надають йому гарного та естетичного вигляду. Обрізаються непотрібні моменти, накладається чистий звук, музика, обробляються кадри. Зняти весілля на 2-3 камери – це оперативність в процесі монтажу. Процес монтажу вашого весілля проходить швидше, ніж зняти на одну камеру, оскільки ми беремо зображення з 2 камер. Про це я вже говорив. За місяць перед весіллям нагадайте оператору про себе. Бо бували такі випадки, що зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. This number cannot be reached at the moment. Please send SMS or try again later. Потім за тиждень до весілля, а також у переддень весілля, узгодьте доїзд і всі інші моменти. На весіллі важливий кожен момент, але він буде чудовим та приємним лише тоді, коли ви будете повністю до нього підготовлені. Безперечно, весілля – це незабутнє враження на все життя. І так хочеться, щоб цей день пройшов ідеально, щоб запам'ятався на все життя.
Без сумніву, все так воно і буде, якщо ретельно підготуватись до цього свята. Складіть собі коротку програму, що і за чим буде відбуватися, щоб зберегти собі нерви і щоб не розійшлися гості. На яку годину буде зачіска, макіяж, скільки це займе часу, в яких місцях ви б хотіли зняти весільну прогулянку, яким маршрутом під'їхати до церкви, до вибраного місця зйомок, для прогулянки чи до весільної зали, скільки це займе часу. За 1-2 дні до весілля завітайте в весільну залу і переконайтесь, чи є ще вона, чи є усі вікна, чи світяться усі лампочки і так далі. Коли і на яку годину приходить оператор? Чи потрібно знімати, як наречені роблять макіяж, як вона одягається та інші моменти, там як метушаться на кухні, на вулиці? Рекомендовано, щоб весільна прогулянка була не менше 2 годин і бажано після церковної церемонії. Перед весіллям узгодьте вимоги до монтажу. Яка тривалість весільного фільму, яка повинна бути музика, яка якість. Ваші пропозиції та зауваження, на що найбільше потрібно звернути увагу. Ми пропонуємо вам таке. Відеозйомку вашого весілля від початку і до кінця, допоки не розійдуться гості і молода з молодим підуть спати. Зйомка проводиться в Full HD якості та з дотриманням усіх попередньо домовлених вимог з вами. Монтується і записується на відповідно оформлений диск. До весілля ми з вами знімаємо любовну історію, love story. З вашою або з нашою ідеєю, або з ідеєю, яку взагалі вигадувати не потрібно. Цю мелодраму або комедію, в залежності від того, що ми назнімали, як ви зіграли, можемо показати на весіллі як один із пунктів програми на великому екрані або проекторі. Також ми можемо зняти музичний кліп, якщо ви, звісно, вмієте гарно співати. І пам'ятайте, гарно відзняти весілля – це на все життя. Це ваш перший документальний фільм. Це неповторна мить у вашому житті. Це буде ваша сімейна реліквія. Тому чи варто економити на вічних цінностях? Весільний торт ви з'їсте. Емоції забудуться. Безцінні кадри залишаться. Ви вкладаєте в те, що неможливо повторити. І пам'ятайте, гарна пара – гарне кіно. І в цей незабутній день ви того варті.